Шановні українці, 24 лютого 2022 року ніколи не забудемо цей день, який назавжди змінив кожного з нас, змінив нашу країну, день, коли розпочався наш шлях незламності, шлях повний хоробрості, героїзму, шлях, який завершиться лише перемогою. 24 лютого 2023 року над столицею незламної України синьо-жовті прапори, так само, як і над Харковом, Черніговом, Сумами, Херсоном, і будуть над усіма нашими містами і містечками в Донецькій, Луганській, Запорізькій області і у нашому Криму. І на оновленій землі врага не буде супостата. Україна б'ється, Україна перемагає. Безмежна вдячність нашим силам оборони, солдатам, офіцерам, безмежна вдячність нашим медикам та волонтерам, енергетикам та рятувальникам, залізничникам, комунальникам, вчителям, підприємцям, кожному і кожній, всім українцям. Вдячний президенту Володимиру Зеленському за лідерство, всім колегам за сумлінну роботу. Десятки і сотні викликів та завдань щодня. Українські інституції набагато міцніші, ніж очікував ворог і навіть союзники. Наші здобутки та виклики, перемоги та успіхи – вони всі частина нашого шляху незламності. Перш за все, це наші військові перемоги. Перемога в битві за Київ, звільнення Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, острову Зміїний, звільнення Херсона, сотні міст та сіл, де знову синьо-жовті прапори. Друге – це українська армія. Одна з найсильніших в Європі та світі. Для нашого уряду сили безпеки та оборони були, є і будуть абсолютним пріоритетом. Пріоритетом для фінансування та розбудови. Минулого року ми виділили на це 1,5 трильйона гривень. Кожна копійка податків бізнесу та громадян у бюджет пішла на безпеку і оборону, на закупівлю зброї та амуніції, на ремонти техніки, на виплати нашим захисникам і захисницям. Цього року так само. Кожна копійка, яка йде в бюджет від бізнесу і громадян, піде на безпеку і оборону. Третє. Проукраїнська коаліція. Завдяки лідерству президента Зеленського, завдяки роботі дипломатів і урядовців, завдяки мільйонам українців по всьому світі, проукраїнська коаліція, наші союзники допомогли нам вистояти. Зброя, фінанси, гуманітарна допомога, політична та інформаційна підтримка, санкції проти агресора. Ми вдячні нашим партнерам. Ми вдячні за те, що повірили в нас. Тепер ви бачите, Україна здатна перемогти. Ми в це вірили з першого дня, з першої ракети 24 лютого 2022 року. Через рік ми знаємо, що в це вірите і ви. Проукраїнська коаліція в світі сильна та єдина. Четверте. Наш шлях до ЄС і НАТО. 28 лютого 2022 року Україна подала заявку на членство в ЄС. 23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Нам не подарували цей статус. Ми його заслужили. Ми працювали над ним не один день, не один місяць і навіть не один рік. Ми виконали 2/3 угоди про асоціацію. Ми інтегруємося в європейський ринок. 5 безвізів за один рік війни. Те, що планувалося робити роками. Енергетичний безвіз у березні, коли приєднались до європейської енергомережі. Транспортний безвіз у червні, після якого не потрібні дозволи на перевезення в Європейський Союз. Економічний безвіз, який скасував всі мита і квоти на українські товари в ЄС. Митний безвіз у жовтні, який починає інтеграцію нашої митниці у європейську. Цифровий безвіз і цифрова Європа. Ми виконуємо своє домашнє завдання. Україна змінюється, Україна трансформується. Це не наші слова, а слова наших друзів та колег із Брюсселя. У відповідь ми кажемо, що через 2 роки ми будемо готові. Готові бути членом Європейського Союзу.
і готові бути членом НАТО. Наша армія – одна з найсильніших у Європі. Наша армія – це щит європейського континенту. П'яте – фінанси та бюджет, банки, кризи яких нам вдалося не допустити, командна робота з НБУ. Вдячний за це колегам. Не допустили гіперінфляції. Забезпечили фінансову стабільність країни. Жодного місяця не затримали пенсії, не затримали соціальні виплати, зарплати лікарів і вчителів. Проіндексували виплати нашим пенсіонерам. Запустили нові програми допомоги, нові проекти підтримки. Платимо субсидії, не піднімали комунальних тарифів. Допомогли місцевій владі, допомагаємо найбільш вразливим. Допомагаємо тим, хто цього зараз найбільше потребує. Шосте. Наш енергетичний фронт. Кібератаки з першого дня вторгнення, обстріли з першого дня вторгнення, окупація наших енергооб'єктів, удари по нафтобазах, удари по ТЕЦ, по ГЕС, по підстанціях, по газовій інфраструктурі. Ми подолали паливну кризу навесні. Разом із бізнесом ми диверсифікували поставки та прибрали дефіцит. Ми накопичили достатньо ресурсів для проходження цієї зими. Достатньо газу, достатньо вугілля, попри сотні ракет та дронів, попри весь російський терор. Наша енергосистема працює, стабільна частота 50 Гц. Дефіциту електроенергії немає. ППО, енергетики, рятувальники, їх професіоналізм не дав Росії занурити нас у темряву. Ми вистояли. Ми пройшли цю зиму і починаємо підготовку до наступної. Сьоме. Наша продовольча безпека. Найскладніша в історії посівна 2022 року. Неймовірні українські аграрії сіють і збирають врожай на замінованих полях під обстрілами. Вони продовжують годувати країну та світ, а ми зробили все, аби їм допомогти. Гранти, кредити, насіння, добрива, зберігання врожаю. Ми побудували нову логістику. Дунайські порти збільшили перевалку в рази. Нові пункти пропуску на західному кордоні. Залізниця. Зернова ініціатива. Будемо розширювати все це. Будемо шукати нові шляхи та нові можливості. Восьме. Неймовірні українські підприємці. Маленькі та великі, всі разом і гуртом. Український бізнес у воєнний рік сплатив на 80 мільярдів гривень більше податків, ніж у 2021-му. Ми допомагали і будемо допомагати. Пільгове кредитування, безповоротні гранти, є робота. Дерегуляція, діджиталізація послуг, менше бюрократії та кращий сервіс, нові ринки для експорту, індустріальні парки для виробництва, умови для розвитку та інвестицій. 28 тисяч підприємств залучені до мобілізаційних завдань. Для того, аби армія була забезпечена. Аби всі критичні потреби країни були закриті. 76% підприємців планують розширення бізнесу цього року. Попри всі виклики та кризи, українські підприємці – основа успішної економіки. Основа для майбутньої відбудови і відродження нашої держави. Дев'яте. Відновлення України. Головне слово цього року – перемога. Друге слово цього року – відновлення. Вже зараз, не чекаючи завершення війни, відбудова, яка вже розпочалася, швидка та ефективна. Ми зробили план, створили агентство відбудови, зробили проекти, сформували бюджетний фонд, визначили пріоритети, знайшли вже частину фінансування, енергетика, житло людей, розмінування, критична інфраструктура та соціальна інфраструктура, відновлення економіки та підтримка приватного сектору. 17 мільярдів доларів цьогоріч. Працюємо з партнерами, аби все це зробити. Готуємося до українського плану Маршала. Будуємо коаліцію для відновлення України. І десяте. Це наша єдність. Єдність українського народу, яка допомогла нам у найскладніший момент нашої історії. Єдність, на яку не розраховував ворог. Єдність, завдяки якій ми незламні. Єдність, завдяки якій ми переможемо. Україна буде ставати сильнішою. А Росію ми будемо робити слабшою.
Будемо працювати над цим разом із нашими союзниками. Санкції, конфіскація активів, ізоляція. Росія вже платить високу ціну за свою агресію. Заплатить ще більшу. Трибунал для всіх військових та політичних злочинців обов'язково буде. Всі, хто вчиняв геноцид та віддавав накази, обов'язково будуть покарані. 24 лютого 2023 року. Рік незламності. Україна вистояла. Україна б'ється. Україна перемагає. Україна відновиться. Ми звільнимо українську землю від загарбників. Ми побудуємо мирну, сильну та європейську Україну. Ми ніколи не забудемо подвиг тих, хто віддав своє життя за Україну. Вічна слава і пам'ять. Слава силам безпеки і оборони України. Слава українському народу. Слава Україні!